пиво і вода, а в думках лише одна колбаса. Нажрусь я! Мы с тобой уже лет пять, секс успел рутиной стать. Нам давно пора додать разнообразие в кровать. Свингер-пати то, что надо, их же двое небогато. И на сутки снята хата. Слышь, пришли уже ребята. Я проти. А я за полезай. Ты моя стрекоза. Ну шо ты? Я проти. А я за. Дякую, небеса. А я за. А я за, полезай, ты моя стрекоза. Ну шо ты? Я проти. А я за, дякую, небеса. А я за. Білети на фінал Ліги Чемпіонів. Де ти їх взяла? Виграла в конкурсі від Parimatch. До речі, там ще є. Переходь по посилочці в описанні і забирай. Сука. А я за. Холодильник пустий. Хто ж мене тепер на базар за харчами повезе? О, скачаю приложення Shark Taxi. Вони за скачку 100 гривень дають. На халяву поїду. Іха! А, це ж підписка. Її їсти не можна. Вибачте, пожалуйста.